У Хмельницькому прощаються із загиблим українським військовим Олександром Перцем. Олександр добровільно пішов захищати Україну від нападу росіян у перші дні їх повномасштабного вторгнення, розповідає побратим Віталій Олуйко. За його словами, загинув Олександр Перець на Донецькому напрямку. Наш побратим в складі стрілецької роти направлявся на ротацію через Шервудський ліс, і вони потрапили в засідку. В рашистів були снайпери, вони обстріляли нашу стрілецьку роту, наші прийняли бій, бій був нерівний, і там полягли наші побратими. Майже 2 роки Олександра вважали безвісти зниклим, каже побратим. Але в зв'язку з тим, що Шервудський ліс неодноразово переходив з рук в руки, цю територію було важко дослідити. І наш побратим Перець Олександр разом з іншими вважався безвісти зниклим. І сьогодні ми з ним прощаємося. Ми висловлюємо співчуття його дружині, донькам. Це дуже гарна сім'я. Вони були дуже дружними. Олександру було 50. Він був хорошим хрещеним батьком, розповідає кума Наталія Цегенько. Він ніколи дитину не лишав без уваги. Він де його бачив, він все чимось пригостить, десь гроші, поговорить, пригорне. Це був суперовий кум. Людина була безмежна. Все, він посміхався, він завжди був привітним. Олександр Перець не був професійним військовим, до війни працював будівельником. Сам родом із села Бедриківці колишнього Городоцького району, розповідає його сусід В'ячеслав Загурський. Ми разом росли, дружили, так життя проходило. Потім він у городку вже жив, а от перед війною вже сюди Хмельницький перейшов, пішов на фронт. Поховали Олександра Перця на Алеї Слави, що на кладовищі у мікрорайоні Ракове у Хмельницькому. Вікторія Мельник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.